Олег Ляшко, Радикальна партія. Я розумію гумор чи іронію, сарказм головуючого в парламенті щодо того, що ми традиційно подали заяву для того, щоб привернути увагу суспільства до проблем, через які ми блокуємо парламентську трибуну. Прикро, що це блокування відбувається вже третій тиждень, і що парламент не спроможний взяти на себе відповідальність. Парламент, як вищий, як єдиний законодавчий орган країни, уникає розв'язання проблем, які піднімають перед парламентом, перед владою українські громадяни. Мої колеги, які щойно виступали, говорили про корупцію, про зловживання, про посадових осіб, які беруть хабарі. Чому? У мене просте питання. Чому ви боїтесь розслідувати ці факти? Тому що ви брали гроші? Тому що ви корупціонери? Тому що ви залежні? Чи тому що вами керують з Банкової? Я точно знаю, бо я мав розмову позавчора з президентом України. Я звернувся до нього публічно з проханням підтримати наш закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Президент сказав ні. Він сказав, що це не функція Верховної Ради. Конституцію треба, шановний пане президенте, прочитати. У Конституції слідчі комісії – це інструмент парламентського контролю. Я звернувся до президента з проханням не блокувати створення в парламенті слідчої комісії по розслідуванню офшорів, зловживань і корупції президента, голови Національного банку, міністра фінансів, оточення президента. Президент Петро Олексійович Порошенко знову каже ні. Вони проти створення слідчої комісії, проти антикорупційних розслідувань, проти розслідування офшорів. У мене просте питання, шановні, я не знаю, як вас назвати. Чого ви боїтеся? Для чого вас сюди обрали? Ви боїтесь проводити антикорупційні розслідування? Значить, усі ті, хто боїться, ви спільники корупціонерів. Ви боїтеся відповідати на запитання, де мільярди і чому ми так живемо? Що людям з пенсії податки забирають, а мільярди, які заробляють в Україні, виводять в офшори. Значить, очевидно, ваше рило теж у тих офшорних помийках. Тому я, шановний пане голово, прошу без сарказма, не прошу, а вимагаю, поставити на голосування і створити слідчу комісію по розслідуванню корупції, офшорів, президента, голови Національного банку, міністра фінансів. Ми зареєстрували постанову про відставку міністра фінансів, який водночас є директором трьох офшорних компаній. Ми вимагаємо розслідувати ці факти корупції. А також друга наша вимога до уряду – ми вимагаємо повернути українським громадянам пільгову ціну на газ, яку в них забрали, і сьогодні люди не можуть звести кінці з кінцями. Ми вимагаємо дій. Дякую, пане Олег. Проінформувати, що чекаємо рішення комітету. Як тільки мені принесуть рішення комітету, після рішення комітету, я обов'язково дане питання, як і передбачено українським регламентом, поставлю на порядок денної сесії. Дякую. Шановні колеги, ми переходимо до першого питання порядку денного. Це проект постанови про проведення парламентських слухань про становище молоді в Україні, ціннісні орієнтації сучасної української молоді. 4677. І в мене є прохання, щоб ми по цих питаннях в День дітей були максимально одностайними. Зараз я поставлю пропозицію,